В ООН заявили, що не можуть відправити місію для розслідування теракту на території слідчого ізолятора в Оленівці Донецької області. Причина – відсутність гарантій безпеки. Білий дім не підтримує ідеї щодо врегулювання війни в Україні, висловлені керівником Тесла Ілоном Маском. Як повідомила прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр, США продовжують дотримуватись принципу «нічого про Україну без самої України». США передає Україні новий пакет військової допомоги на 625 мільйонів доларів. Також Байден заявив Зеленському, що США ніколи не визнають російську анексію території України. У список допомоги входитимуть 4 «Хаймарс», гаубиці, боєприпаси, 200 бронетранспортерів, протипіхотні міни та інше обладнання. На звільнених ЗСУ територіях Харківщини працівники вибухотехнічної служби вже вилучили майже 20 тисяч вибухонебезпечних предметів. Крім того, слідчими Нацполіції зареєстровано більше 900 воєнних злочинів, вчинених під час окупації. Генеральний штаб ЗСУ підтверджує удари Сил оборони України по понтонній та паромній переправах противника через річку Дніпро в Херсонській області, а також знищення зенітного ракетного комплексу С-300 в районі міста Токмак і ураження ворожих позицій в Запорізькій області.